На зв'язку з нами Костянтин Корсун, це експерт із кібербезпеки. Теж важливий фронт, і ми маємо про нього поговорити. Пане Костянтин, вітаю вас в нашому ефірі. Дякую, що долучилися. Давайте з останнього обговоримо. Я бачу, що на Укрзалізницю розпочалася кібератака. Це повідомлення вчорашнє, щоправда, вчорашнього вечора. Наскільки масштабні ось ці кібератаки, які ми спостерігаємо останнім часом, зокрема ті, які стосуються Укрзалізниці? Насправді говорити поки що зарано, наскільки це серйозна і наскільки потужна масштабна кібератака. Дамо час фахівцям розібратися, зупинити її, оцінити можливі наслідки. Загалом під час війни такої інформації, як ми бачимо по зведенням з фронту, надзвичайно мало у режимі онлайн. Тобто вся інформація доводиться з невеликою затримкою, з урахуванням того, щоб ворог не дізнався зайвого з цих усіх кібератак. Також важливо не засвітити свої сили і засоби і не спричинити паніку у своїх, умовно, на своїй стороні, в своїх військах, кібервійськах. Тому що критична інфраструктура – це головний об'єкт спрямування як наших кіберсил стосовно інфраструктури супротивника, ворога, так і з їхнього боку проти нашої, оскільки критична інфраструктура забезпечує безпосередньо діяльність фронту, літаки, ПВО, ППО, танки, бойові зіткнення і так далі. Усе це залежить напряму від критичної інфраструктури, тому вона під час війни є першочерговою ціллю для різних кібератак, щоб ускладнити, а в кращому випадку зупинити на якийсь час її роботу. Остання інформація від Держспецзв'язку, там говорять про те, що російські кібератаки на Україну, мається на увазі, вже досягли свого максимального потенціалу. І російські хакери вже вони там не можуть робити свої атаки так, як вони робили це раніше, зокрема і через санкції. Чи підтверджуєте ви цю думку? Щоб підтверджувати або спростовувати, потрібні фактичні дані. На жаль, Держспецзв'язку цих даних не навів. Я б дуже хотів у це вірити. І це, власне, виглядає як ймовірна ситуація і логічна. Але для того, щоб стверджувати, що ось зараз оце пік, ну, для цього потрібні якісь дані фактичні, які можна перевірити, хоча б для якогось фахового середовища, щоб стверджувати подібним чином, тому що росіяни вже неодноразово дивували не тільки нас, ну, своїми нелогічними і неочікуваними рішеннями, не тільки нас, але і весь світ. Це стосувалося і атак на Прикарпаття обленерго, і через компанію «Медок» і вірус «Нот-5» у 2017 році, і ще багатьох-багатьох, у найнеочікуваніший момент, коли атаки ніхто не очікував, вона була, і вона була надзвичайно масштабною. Тому я дуже хотів би вірити у подібні оцінки Держспецзв'язку, але, на жаль, не існує фактичних якихось даних, і сам Держспецзв'язку їх не наводить, і які б могли слугувати підтримкою ось такого досить оптимістичного висновку. А ви б взагалі б могли оцінити з професійної точки зору потужності російських хакерів? Бо свого часу ми вважали, що російська армія – це друга армія світу, що вона потужна. А потім насправді ми побачили, що вона із себе уявляє. Чи можна так оцінити ось цю хакерську армію Російської Федерації? Хакерська армія, так звана хакерська армія Російської Федерації, насправді виявилася на порядок слабкіша, ніж їхня кінетична армія, тому що наразі вони, ну, наша перевага на кіберфронті, вона настільки тотальна, ну, навіть і близько такої ситуації немає, як на фронті справжньому. На кіберфронті вони знаходяться в глухій обороні. Вони сильно, дуже сильно переоцінили і свій вплив на нашу інфраструктуру, і власні можливості.
Вони значно менше мотивовані, їх значно менше людей з їхнього боку бере участь у кіберопераціях. Вони занадто зайняті обороною, тому що їх атакує не тільки вся Україна, а весь світ. А плюс технологічні санкції, плюс усі технологічні існуючі можливості, вони на боці ось цього самого цивілізованого світу, який санкції наклав. Тобто тут дуже багато чинників, які підтвердять, і знов-таки росіяни самі себе то збираються від інтернету відключити, то вони вводять якихось там заступників, керівників з кібер, то якісь кіберпідрозділи створюють. Ну, тобто, очевидно, що у них така так, організаційна паніка з їхнього боку, і знов-таки заборона соцмереж, багато свідчить про те, що вони програють і кібервійну, і інформаційну війну, і це очевидно для багатьох. Але ж наразі, кібервійна, особливості полягає в тому, що одночасно ведуться і наступальні, і оборонні дії, причому в один той самий час. І в них ще ресурсів багато, а мотивація з їхнього боку – це гроші, виключно, більше нічого їм тут нема запропонувати. І з їхнього боку людей стає все менше, і відповідно, динаміка цієї кібервійни, вона вже очевидна, зрозуміла фаховому середовищу про те, що ми і так її виграємо дуже з великим перевагою. Але і тенденція йде до того, що сили суперника, ворога, вони слабшують з кожним днем. А чи є зараз якісь країни, крім Білорусі, які активно співпрацюють щільно із російськими хакерами, бо Білорусь це робить, зрозуміло. Які ще країни готові зараз співпрацювати, чи ми ніколи не дізнаємося, хто допомагає російським хакерам зараз? Ми дізнаємося це одразу, коли почнуться допити за офіцерів ФСБ, і ГРУ, і різних спецслужб, і різних державних установ, задіяних у кібератаках. Сподіваюся, це стане дуже скоро. Хто взаємодіє? Усі, хто готовий працювати за гроші, переступити через якісь свої принципи заради грошей великих, грошей брудних, кривавих грошей Російської Федерації. Таких людей насправді чимало, але не настільки багато, щоб виставити ефективну захист, контрармію проти кібернаступальних дій України. Як це ми можемо бачити і на фронті, навіть за великі гроші, бажаючих все менше. Які країни? Це очевидна відповідь. Країни, які союзники. Союзники Російської Федерації, наразі їх вкрай мало. Також росіяни вже багато років практикують вербовку до своєї кіберармії різних кіберзлочинців, яких вони рекрутують на інтернет-форумах, в даркнеті, на різних майданчиках під свої конкретні завдання, інколи навіть не повідомляючи, на кого насправді вони працюють, просто роздають якісь локальні завдання без розуміння для виконавця, для чого це взагалі потрібно. Тобто це стара і давно відома тактика роботи російських спецслужб у кіберпросторі. Але зараз все менше вона спрацьовує, тому що всім очевидно, що відбувається глобально на кібер ось цій площині. Дуже людське і дуже прикладне. Я розумію, що відбуваються кібератаки на державні органи, на сайти державних органів, на «Укрзалізницю», зокрема. Тут якби я розумію, чи можуть російські хакери якось нашкодити особисто мені, маю на увазі, вкрасти там персональні дані і так далі. Якщо вони можуть це зробити, то чи можуть українці себе від цього захистити? Насправді, я б не боявся конкретно якихось політично мотивованих російських хакерів, оскільки їхніх, ще раз підкреслю, їхніх поточних ресурсів не вистачає навіть на захист своєї критичної інфраструктури. А напади вони роблять якраз якісь на великі вузлові точки, наприклад, «Укртелеком», наприклад, «Укрзалізниця», наприклад, там «Ощадбанк», великі там. Те, що вони Офіс Президента атакують там кожну годину, і сайт Верховної Ради, і СБУ – це і так усі знають. Тобто вони ось на великі цілі спрямовані. Маленький українець їм цікавий лише як допоміжний етап якийсь,
для досягнення ось цих великих цілей. Так? Зазвичай звичайному українцю краще, більше слід боятися і так званих комерційних хакерів, які дуже часто ламають усе підряд, ну, не конкретну людину, яку вони не знають, яка для неї цінності не видна. Вони полюють за ресурсами, за грошима, за цінностями, те, що можна вкрасти, те, що можна зашифрувати і продати за викуп. Це підприємства великі, багаті, це банки, які можуть заплатити цей викуп, це можна якась комерційну інформацію продати. За стосовно простих людей, ну, працюють, звісно, там 5-10 простих правил персональної кібербезпеки. Це поставити додатковий двофакторний захист, пароль, не тільки пароль логін на свою там обліковий запис там у банку, у соціальних мережах, у пошті. Тобто це мають, ну, як у вас є ключі окремо від машини, від квартири, там, не знаю, від дачі, від свічого погребу окремо. Так і само кожного, для кожного ресурсу має бути окремий пароль. І кожному разі, де це можливо, треба ставити двофакторну аутентифікацію. І бажано, щоб це була не SMS-повідомлення, а Google автентифікатор. Використовувати, ну, звісно, складні довгі паролі. Це стосовно, ну, звичайних правил кібергігієни, звичайної людини, яка не є політиком, відомою особистістю чи багатим бізнесменом. Тому що кіберзлочинці, вони для таких ось простих людей, вони закинують такий широкий сітку таку, і потім дивляться, яка рибка приплила до них у всій мережі, щоб просто вкрасти гроші, або якусь інформацію особисту, або шантажувати чимось. Ну, тобто, гроші і гроші їх цікавлять. А російські хакери, вони, ну, особливо зараз в умовах різкого обмеження їхнього ресурсу і можливостей і величезної контратаки проти них, у них просто банально не вистачає ані людей, ані можливостей для того, щоб атакувати ось величезну тільки там мільйони простих українців. Вони хочуть цього досягти, вони хочуть спричинити паніку в Україні, але для цього вони обирають якісь такі великі вузлові точки, через яких можна впливати ось на настрої мільйонів людей, наприклад, хакнути сайт телеканалу великого і якусь хибну інформацію розмістити, і або банк, щоб спричинили люди, ну, тривогу, паніку, люди побігли забрати свої гроші. Ось такі, ось на такі вузлові точки вони більше націлені. Дякую вам, Костянтине. Сподіваюся, що всі українці почули ваші поради, будуть їх дотримуватися. Одна з порад також – не відкривати повідомлення від незнайомих людей, не переходити за посиланням і довіряти лише перевіреній інформації, яка є на 5-му каналі. Тому дякую, що ви з нами, дякую, що ви нам довіряєте.